Подивіться, будь ласка, скільки одягу. Літнього товару дуже мало. Підприємиця Галина Капітон показує один зі своїх магазинів з одягом, взуттям та іграшками. Тут працювали працівники, яким я сплачувала зарплати, я сплачувала податки в бюджет. І я хочу розуміти, чому заборонений бізнес, а гіпермаркетам можна працювати. Зараз обидва її магазини у двох торговельних центрах Черкас зачинені. Жінка не встигла розпродати весняний одяг, бо в державі запровадили карантин. Я брала кредити для ведення бізнесу. Бізнес зараз заблокований мій, кредити віддавати немає чим. У мене були маленькі кошти, я їх розтягувала, сплачувала банку відсотки і проводила з 19 березня з ними перемови по телефону. Я завжди телефонувала, як скористатися кредитними канікулами, які анонсував уряд. Президент сказав, що бізнесу буде все відшкодовано, зняти будуть податки, але податки так до цих пір ніхто не зняв. Від банку підприємиця отримала листа, де вказано, що вона має заплатити відсотки за кредит. Вони вимушені констатувати, що я припинила належним чином виконувати свої зобов'язання. Але це пов'язане все з тим, що держава заборонила мій бізнес, і я не маю змоги виконувати свої зобов'язання. Мені поки що пеню конкретну суму не вказали. Це сказано, що при судовому розгляді буде пеня, штрафи, включено все до позову банку до мене. Зараз мені треба достроково повернути 71 217 гривень плюс пеня, штрафи і судовий збір. Заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Лисюк прокоментував, що звернення Галини Капітон вивчають фахівці. У прес-службі нам пообіцяли надати коментарі згодом. Питання вивчається, тому що там є достатньо такий комплекс проблем, саме які стосуються тієї людини, і наші фахівці теж працюють в цьому напрямку. Якщо говорити про кредит від комерційного банку, то була інформація про кредитні канікули, які, і це стосувалося всіх громадян України. Чому саме ця людина не змогла скористатись такою можливістю, ми зараз теж вивчаємо і попробуємо їй порадити і допомогти. У прес-службі банку кореспондентам Суспільного пояснили, представники установи зв'язалися із Галиною Капітон. Банком було прокомуніковане прийняте напередодні рішення щодо кредитних канікул по тілу кредиту та зменшення до 0,01% відсоткової ставки строком на 3 місяці. Додаткову угоду буде підписано з позичальницею найближчим часом. Ми продовжуємо нашу співпрацю. Штрафи пеня накладатися не будуть, так мені сказав банк. Документи я ще не бачила. За словами підприємиці, власники торговельних площ пішли їй на зустріч і не беруть з неї орендної плати у період карантину. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.